На Харківщині триває евакуація з Куп'янської громади. За минулу добу звідти та з Борівської громади виїхали 100 людей. Сьогодні планують вивезти ще 250. Передусім йдеться про лівий берег річки Оскіл, де ситуація вже критична. Через обстріли там неможливо відновлювати пошкоджені електромережі та інфраструктурні об'єкти. До останнього не залишають свої домівки переважно люди похилого віку. Умовити їх виїхати вкрай важко. Тож, куди евакуюють, де розміщують? Наша кореспондентка Світлана Шакера зустріла автобус із тими, хто виїхав з-під вогню росіян. До Харкова приїжджають автобуси з евакуйованими. Літнім людям допомагають вийти. Тих, хто рухатися не може, пересаджують на крісла колісні. Поїхали. Потихоньку. Люди несуть речі, які змогли вивезти. Нехитрий скарб з кількох сумок. Ведуть собак і несуть котів. А ви своїх дівчаток вивезли кого? Та ось Джесу, Алісу, ось кот і ще одна кошка. Волонтери кажуть, дорога складна і небезпечна. У небі будь-якої миті можуть з'явитися ворожі дрони, а переправи через річку розбиті. Переправи на якийсь час закривають, на якийсь час потім відкривають. І це затримує теж евакуацію. Є переправа, де вони їдуть прямо по воді і кажуть, що це не забуваємо такі впечатлення. Старенькі метушаться, хвилюються за свої речі. Ну, що я взяла? Телевізор забрала, одежу взяла зимню, пілісос забрала, мікроволну забрала і баночки з помидорами взяла. Мені що треба, щось їсти зразу. Пані Ольга каже, пережила Другу світову, голод і от знову війна. Але в евакуацію наділа капелюшок і взула святкові черевики. І в свої 90, каже, звикла завжди бути гарною. А в мене ще скільки вещей вдома гарних поставалось. Там, мабуть, ті урки прийдуть, паразити, щоб вони подохли. Приїхали, чого вам треба на Україну лізти? Ви, ідіоти, свої землі розправляйте. Ні, лізти на Україну. Завидки беруть їх. Я і базаровіша була, я пішла з автомат, дали, трачила їх би, ідіотів усіх. Ця жінка каже, це був чи не останній її шанс виїхати з Куп'янська вузлового. Котлован відбувається. Знаєш, який це котлован? Як це? Ну як це? Все там, все вже немає нічого і нікуди не вийдеш, скоро нікуди не поїдеш. І річку там пустили, воду по всьому, річку всю спустили, так хорошо через річку переїхав, а так би через річку не переїхав. Мостик розбили, в общем. Я, якщо б чуть-чуть, то вже б не виїхала. Ця сімейна пара трималася до останнього, аж поки виживати стало просто неможливо. Ну, дуже активні обстріли, 24 години сьогодні. Немає ніяких, як то кажуть, ні води, ні світла, ні газу. Пані Марія з Курилівки на своїй вулиці лишилася сама. Магазинів і аптек немає, попереду зима. Тому наважилася покинути рідну домівку. А що у нас? Війна йде. Стріляють, б'ють. Ну, а що ж, вже страшно. Вони ж літають його, пускають, а вони пряме попадіння зразу в хату і вб'ють. А є вам куди їхати? Ну, приїхала до знайомої, побуду, а тоді десь познає. За сьогодні планували вивезти 250 людей з 4 громад Куп'янщини, передусім з лівого берега річки Оскіл. За нашими планами це біля 4 тисяч людей. Загалом потребують евакуації біля 10 тисяч людей. На лівому березі ми вже повністю не можемо відновлювати надання соціальних послуг. Це комунальні відповідно послуги, опалення, водопостачання, теплопостачання, електропостачання та газопостачання. Тому що там, як тільки виїжджають наші ремонтні, скажімо так, бригади, вони одразу потрапляють під обстріли. У Харкові нині працюють кілька гуманітарних хабів. Усім евакуйованим допоможуть добратися до родичів. Кому нікуди їхати, розселять по гуртожитках. Тільки за вчорашній день там вже облаштувалися 25 людей. Щотижня із Харкова вирушатимуть евакуаційні поїзди до центральних та західних регіонів України. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.